На сьогоднішній день техніка, яка була придбана за кошти соціально-економічного розвитку, почала працювати в місті Сміла. Зокрема, зараз ми приступили до промивки мереж водовідведення, які взагалі, в принципі, найпроблемніші ділянки, вони взагалі ніколи не підлягали чищенню. Зараз це саме вулиця Любомирська, 8 машин працюють. По цій ділянці ділянка дуже складна, робота рухається, але дуже повільно, тому що мережа нечиста взагалі ніколи. Тут постійно пориви, постійно працюють наші бригади над усуненням. Але ці дві машини, які зараз працюють, дозволяють повністю відновити той діаметр мережі водовідведення, який був ізначально шляхом тієї чистки, бо вони в парі можуть повністю все вичистити. Запрацював новий Єластос і гідродинамік. На сьогодні ми бачимо, що ми вже розпочали роботи по чистці каналізаційних мереж, які плануємо поступово почистити повністю по всьому місту. Також ми плануємо почистити інші мережі стічного трубопроводу. І так поступово будемо чистити. Сьогодні ми чистимо це колишня Мікояна, на сьогоднішній день вулиця Любомирського. Десь 28 років тут взагалі нічого не чистилося. Так трошки стеклопрутом пробивали, щоб вода проходила і все. На сьогоднішній день ми капітально чистимо даний відрізок мережі, перейдемо на вулицю Артема і потім далі підемо по місту Коложеве. Тому такі роботи будуть продовжуватися. Я думаю, що заторів у нас в місті буде все менше і менше. В першу чергу хочу сказати і подякувати місцевій владі, міському голові Сергію Ананку за придбання, за сприяння такої чудової техніки. Така техніка нова, в ОДГЕО не бачило такої техніки вже дуже-дуже багато років. Тому велике дякую і за сприяння. Будемо старатися, щоб все в нас вийшло і в подальшому.